У «Трембітоньку заграю» під такою назвою презентували творчу колаборацію «Закарпатський народний хор» і «Народний хор Боржава» у філармонії в Ужгороді. Закарпатські різдвяні колядки різними мовами, народні танці та пісні, автентичні вокальні хореографічні композиції срібної землі у концертній програмі. Свято закарпатського фольклору подарували його поціновувачам з благодійною метою – підтримки захисників. Почали свій концертний сезон цього року благодійними концертами. Благодійними концертами вже були в нас в храмі і в інших місцях. А сьогодні так само і благодійний концерт, і в той же час це такий унікальний мистецький проєкт закарпатського хора разом із відродженим чудесним колективом народним хором «Боржава» Довжанської територіальної громади. Знаєте, це надзвичайно велика рідкість, це, можу сказати, навіть унікальне явище, коли під час війни відроджується народний хор. Народний хор «Боржава» має глибокі народні традиції. У 50-ті роки минулого століття створений легендарним Михайлом Машкіним. Його відома на весь світ пісня «Верховино, мати моя» вважається народним гімном Закарпаття. А закарпатський народний хор надав його пісні найвищого визнання. Саме ця композиція і стала родзинкою концерту та символічним об'єднуючим мотивом програми. Хор мав славні традиції, але за останні десятиліття він якби так занепав. Активність знизилася, залишилося тільки декілька учасників. Після створення нашої територіальної громади я, як сільський голова, поклав собі за мету відродити славні традиції хорового співу, самодіяльності в нашій громаді. І цього року ми почали інтенсивно займатися цим питанням. За півроку знайшли художнього керівника, зібрали колектив, а це майже півсотні талановитих жителів Довжанської громади. А кілька місяців тому захистили статус народного хору і вже гастролюють з концертами. Це важкий період, коли щось народжується. І коли не просто щось народжується, а народжується такий хор, який корінням заглиблений десь у традиції, в історію, у нашу ментальність. І крім того, ми хочемо бути сучасним хором, ми хочемо співати на День перемоги на Хрещатику, на Майдані. І я думаю, що так і буде. Відроджений Довжанський хор продовжуватиме народні традиції його засновника Михайла Машкіна. У репертуарі закарпатські народні пісні, а також обіцяють прем'єри, зокрема на військову тематику.